Що дійсно його прибрали, тому що він був неугодним. Людина воює, вона не буде з ходу їхати. Ніхто не повідомляє перед тим, як вони мають закрити, з якими ознайомився представник, тобто я, конкретні були питання, і з його законопроектами. Значить, в тому числі і до нового міністра зовнішніх. Деякі є присутні, так, які входили ніби в бандитство. Декларують, що музичка був організатором. Перевірені, скажімо, там, де людей тренують, да, на тренувальні бази, бо це не.